Вітаю глядачів телеканалу «Я Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. 20 випадків COVID-19 лабораторно підтвердили на Тернопільщині за вчорашню добу, повідомила завідувачка відділу обласного лабораторного центру Світлана Маціпура. За її словами, загалом в області зараз є 98 людей, в яких підтвердили COVID-19. Якщо по адмінтериторіях, найбільше це в нас реєструється Монастириський район – 76 випадків, із них це 5 дітей. Заліщицький – 11 випадків, 1 дитина. Кременецький – 2 випадки, 1 дитина. Бережанський, Тернопільський – по 1 випадку. Козівський – 5, це 2 дітей. І місто Тернопіль – 2 випадки COVID-19. У 25 людей є підозра на COVID-19, каже Світлана Маціпура. У 77 жителів Монастириського району підтвердили коронавірус. 32 з них – медики Монастириської районної лікарні та сімейної медицини. Про це повідомив заступник керівника штабу боротьби з коронавірусом Монастирищини Павло Дронь. За його словами, 9 осіб, в яких вчора діагностували коронавірус, зараз на самоізоляції. Найбільше інфікованих у місті Монастириськ – 44 людини. Захворів і голова Монастириської міської ради Андрій Старух. Про це він сам повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Сьогодні Андрій Старух підтвердив цю інформацію нашим кореспондентам. Голова міськради перебуває на самоізоляції вдома. Каже, почувається добре, симптомів немає. Також Андрій Старух розповів, як міг заразитися та чому вирішив перевіритися на коронавірус. Стан стабільний, 36,5, 36,4, 36,6, така температура в мене. Я маю багато контактів, в силу специфіки роботи я не можу піти на карантин. Треба забезпечити життєдіяльність громади і також шукати різні речі, пов'язані з медициною, з охороною здоров'я. І коли я передавав костюми захисні нашим лікарям, один з лікарів звернував, що я часто буваю, маю великі обсяги спілкування, каже, мені було б доречно перевіритись. Ну, ми були заступником міського голови, пішли перевірились, і в мене виявили, в нього ні. Сім'ю з 5 осіб з Козови, в яких підтвердили COVID-19, госпіталізували до тернопільських лікувальних закладів, розповів головний лікар Козівської районної лікарні Богдан Маркевич. За його словами, дві жінки знаходяться в інфекційному відділенні лікарні швидкої допомоги, чоловік із двома дітьми – в інфекційному відділенні міської дитячої лікарні. Першою із симптомами до сімейного лікаря звернулася 72-річна жінка. Медики з'ясували, що ймовірним джерелом зараження родини став член сім'ї, який повернувся з Польщі, каже Богдан Маркевич. За словами начальниці відділу обласної лабораторії Світлани Маціпури, епідеміологи встановили близько 20 контактних осіб цієї родини. Зараз вони на самоізоляції під наглядом сімейного лікаря. Стан двох дітей, яких госпіталізували до інфекційного відділення Тернопільської міської дитячої лікарні з підтвердженим коронавірусом середньої важкості. Про це повідомила завідувачка інфекційного відділення міської дитячої лікарні Ольга Дивоняк. За її словами, ще троє дітей з COVID-19, які також лікуються в цій лікарні, в задовільному стані. На 1-4 у нас відділенні є 5 дітей і 3 дорослих, у яких підтверджений COVID-19 інфекція. Стан всіх дорослих задовільний. Стосовно дітей, 3 дитини відносно в задовільному стані, 2 дітей середньотяжкий стан з позитивною динамікою. Всі діти не гарячкують, в жодної дитини немає будь-яких фізикальних змін в легенях. І у 2 дітей є заложеність носа, є виділення з носових ходів у великій кількості. Але діти не гарячкують, і, скажімо, якщо б це не було дітей підтверджена ковід-інфекція, то, звичайно, що такі б діти по стану могли б лікуватися в домашніх умовах. За словами Ольги Дивоняк, всі 5 дітей з позитивною динамікою, жодна дитина не потребує допоміжної терапії чи під'єднання до апарата штучної вентиляції легень. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 13-ту годину на коронавірус захворіли 862 234 людини в 180 країнах світу. Видужали 178 836 людей, померли 42 404 особи. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 105 792 людини. Там видужали 15 729 осіб, померли 12 428 людей. В Україні 669 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 17 летальних, 10 пацієнтів одужали, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, як розповів Віктор Ляшко, коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях.
По одному випадку у Закарпатській, Харківській та Херсонській, по два у Полтавській та Чернігівській, по три у Луганській та Хмельницькій, п'ять випадків у Житомирській, по шість у Донецькій, Кіровоградській та Львівській, сім у Волинській, дев'ять у Дніпропетровській, 12 в Одеській, 13 у Запорізькій, 15 у Рівненській, 19 у Сумській, 49 у Вінницькій, 52 у Черкаській, 57 у Київській, 64 в Івано-Франківській, 98 у Тернопільській, 104 у Чернівецькій та 134 випадки в місті Київ. На Тернопільщині, за даними обласного лабораторного центру, коронавірус підтвердили в таких районах: 76 випадків у Монастириському, 11 у Заліщицькому, 5 у Гузівському, 2 в Кременецькому, 1 у Тернопільському, 1 в Бережанському та 2 випадки в місті Тернопіль. 27-річна лікарка-стоматолог Анастасія Нагорна та 19-річна студентка Словацького університету Софія Барвінська тиждень волонтерять в інфекційному відділенні Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Вони дезінфікують палати та прибирають у відділенні. З ними поспілкувалася наша кореспондентка Світлана Лазорик. Це інфекційне відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Щоранку о 9 годині сюди приходять 27-річна лікарка-стоматолог Анастасія Нагорна та 19-річна студентка Софія Барвінська. Дівчата-волонтерки. Вони допомагають медикам. Сьогодні вони працювали в лікарні до 13-ї години. Проводимо заходи по забезпеченню дезінфекції і асептичні заходи в лікарні. Це є прибирання приміщень, різна така підготовка палат до можливого прийому хворих, повністю, щоб лікарня була готова до можливого напливу хворих. Ну, іноді це займає до півдня, іноді ми виходимо на декілька годин, залежно від того, яку нам дають роботу там старші медсестри, які нас координують. Дівчата кажуть, що про волонтерство під час карантину дізналися із соціальних мереж. Я дізналася про потребу в волонтерах ще на початку епідемії, ще коли в Тернопільській області не було жодного хворого. Я подала відомості про себе, що в мене є медична освіта. І пізніше вже зі мною зв'язалися, це буквально трохи більше, ніж тиждень тому було, і сказали, що перша лікарня потребує такої допомоги, чи можу я працювати в лікарні. Я тоді погодилася і таким чином потрапила на цю роботу. Молодіжна міська рада в своєму профілі в історії в інстаграмі викинула посилання на те, що міська рада шукає волонтерів в лікарні, на логістику, тобто на різні такі потрібні посади. От і зголосилася. В принципі, важко сидіти вдома, коли знаєш, що потрібна допомога. Волонтерки кажуть, що не бояться заразитися коронавірусом у лікарні, оскільки у медичному закладі дотримуються усіх рекомендованих заходів безпеки. Ми одягаємо спочатку свій одяг медичний, в який передягаємося вже безпосередньо в лікарні. Потім нам дають халат змінний, який ми надягаємо ще зверху на це. Маска, шапочка, рукавички. Тобто повністю ми в безпеці, і якщо ми будемо дбати про себе, то нічого страшного не станеться. З хворими в лікарні ми безпосередньо не контактуємо взагалі ніяким чином. Тобто з ними контактують тільки лікарі, які вдягають повністю весь біологічний захист, який повинен бути. От тому на рахунок того, чи можемо ми заразитись, то ми на рахунок того не переживаємо. Коли дівчата повідомили рідних, що хочуть допомагати медикам, то вони їх підтримали, каже Анастасія Нагорна. Звичайно, з побажанням максимально тримати себе в безпеці. Мама теж лікар, і вона розуміє, що такі люди потрібні. Вона вже давно змирилася з тим, що мені хочеться кудись йти і щось робити, а не сидіти на місці. Бабуся, звичайно, переживає, боїться, але вона теж розуміє, чому я це роблю і навіщо це. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі зареєстрували 250 волонтерів, з них 15 медиків, повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Картину «Вечірня» сьогодні показує тернопільський художник Рустам Давлетов на своєму балконі на вулиці Руській в Тернополі. Її ви зараз бачите на цих кадрах. Це балконна виставка, яку художник організував під час карантину. Картини, які виставляє на балконі, фотографує та публікує в соцмережах, каже Рустам Давлетов. Має понад 30 картин, щодня на своєму балконі виставлятиме іншу. Він розповів про сьогоднішню. Це вже четвертий день виставки. Сьогодні виставляється картина
Ось такий вечірній пейзаж. Дану картину намалював на одному диханні. Після майстер-класу залишилось дуже багато фарби і реально було шкода їх виливати. Мав ще натхнення, малював вечором і подивився такий гарний краєвид з нашої студії. Саме захід сонця, думаю, передам я на картині захід сонця. Тому ця картина така на одному диханні, намалював десь за 45 хвилин. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня та ситуацію з коронавірусом в області та Україні дивіться о 17-й годині.